Війна на території України триває вже понад 1,5 роки. Уже було 2 фази російського наступу, 2 українських наступи, а кінця краю війні все ще не видно. З одного боку, населення воюючих сторін свято вірить, що конфлікт буде завершено рішучою перемогою. З іншого, незважаючи на заявлені визволені або захоплені квадратні кілометри, якими так пишається дехто, те, що відбувається на фронті, дедалі більше нагадує Всесвіт книги на Західному фронті без змін. На тлі цього деякі люди починають замислюватися, а чи не спеціально затягують війну, щоб знищити зайве населення, як до цього всіх морили карантином, який теж багато хто хрестив геноцидом. Ми ж зі свого боку скористаємося бритвою Оккама і спробуємо пояснити те, що відбувається, не з мовою, а об'єктивними причинами з погляду науки. Вітаємо всіх поборників нової цивілізації, ви на каналі Робітничого фронту України, і сьогодні ми поговоримо про позиційну війну. Для того, щоб в повній мірі зрозуміти те, що відбувається сьогодні, варто зануритися в історію і простежити, як промислова революція і перехід до індустріального способу виробництва змінили вигляд війни. Це довго, але необхідно для якісного аналізу. Перше, що змінила промислова революція, це спосіб комплектування армії. На момент початку бурхливого розвитку індустріального виробництва в передових європейських країнах переважали регулярні армії, які комплектувалися за рахунок рекрутського набору. З одного боку, рекрутська повинність була саме повинністю. Військовослужбовець призивався в армію насильно. З іншого боку, рекрут служив в армії від 10 до 25 років, залежно від країни, звісно. З урахуванням середньої тривалості життя трохи більше 30 років, це означало, що бути військовим йому до кінця. Рекрут ставав професійним військовим, і фактично армійці перетворилися на окрему касту. У той же час каста ця була нечисельна в масштабах населення країн. Так, наприклад, Велика армія Наполеона, яка була однією з найбільших армій в історії на той момент, налічувала до 600 тисяч осіб, і це при населенні 71 мільйон осіб. Тобто менше 1%. Доповнює картину те, що в великій армії служили далеко не тільки французи. Була також і армія Російської імперії, загальна чисельність якої сягала 722 тисячі осіб, а населення країни в цілому нараховувало 41 мільйон осіб, тобто менше 2%. Для більшості населення це означало, що ймовірність опинитися в струнких лавах рідної армії була досить мала, і бойові дії рядового селянина в глибинці не застануть, якщо тільки йому не пощастить опинитися на шляху маршової колони. Другою важливою характеристикою армії тієї епохи була компактність. Основним способом постачання армії був гужовий транспорт, або, якщо по-простому, вози із запряженими кіньми. Головний засіб зв'язку – зв'язковий на коні. У сукупності це не дозволяло армії розосереджуватися і займати великі простори. А марші перетворювали її на багатокілометрову колонну, від початку до кінця якої можна було скакати кілька днів. Вище згаданий Наполеон вирізнявся не тільки умінням командувати військами як тактик. Що важливіше, він вмів організувати марші та зосереджувати великі сили і бити своїх опонентів частинами. Адже, як відомо, дурні вивчають тактику, розумні стратегію, а професіонали вивчають логістику. Таким чином, навіть наполеонівські війни ще велися відносно невеликими, професійними, повністю відірваними від господарського життя країни арміями. Вони поки що відповідали головному принципу феодального, так би мовити, суспільного договору. Ви працюєте, ми вас захищаємо. Проте, хоч би якими прекрасними і витонченими були офіцери, хоч би як жорстко вимуштрованими були солдати, наполеонівські війни стали лебединою піснею старої рекрутської армії, адже технічний прогрес не стояв на місці. Революцію у військовій справі, як і у всіх інших галузях суспільного життя, зумовили паровий двигун і телеграф. Використання парового двигуна і розвиток залізниць дали змогу перевозити і забезпечувати армії набагато більше, ніж раніше, а телеграф давав змогу ними керувати. Наступна велика війна в Європі була вже індустріальною. Цією війною стала Кримська війна 1853-56 років. Англо-французькі війська активно використовували телеграф та пароплави.
У той же час відстала Російська імперія не могла так оперативно перевозити армію, але протиставила майже 2 мільйони мобілізованих солдатів. Підсумок з військової точки зору був досить невиразним. Англо-французи зрештою таки взяли Севастополь, але армія Російської імперії так і не була розбита, і що робити далі було не зовсім зрозуміло. Висадка в Петропавловську провалилася, а десант на Санкт-Петербург так і не висадився. У підсумку доля бійки між світовими імперіями, які разом займали більше половини земної кулі, вирішувалася на невеликому півострові. Водночас економічний тягар війни змусив Російську імперію підписати мирну угоду і почати соціально-економічні реформи. За підсумком Кримської війни всі передові країни взяли курс на поліпшення технічного оснащення армій, а також на збільшення чисельності військ, і війна пішла у народ, армії стали по-справжньому масовими. Це вимагало створення мобілізаційного резерву, для чого було введено загальну військову повинність. Кожен громадянин або підданий держави зобов'язаний був пройти службу в армії. Під час служби він отримував основні армійські навички і у воєнний час міг би бути призваний до строєвих частин в рамках мобілізації. Армія епохи розвиненого капіталізму, вже не професійні солдати, чий бойовий дух і моральний кодекс більше нагадував корпоративний – це озброєний народ. І поки що тільки відсутність технічних засобів не давала мобілізувати багатомільйонні армії на фронті від моря до моря для взаємного винищення. Але ми йдемо далі. Наступний великий військовий конфлікт – громадянська війна в США. Вона ж війна півночі і півдня. Приблизно однаковий рівень технічного оснащення. На півдні мали багату військову традицію і чудовий вишкіл особового складу. Але незважаючи на військову доблесть південців, сіверяни мали чисельну перевагу. За кілька років кривавого опозиційного глухого кута і запеклого ривка південців на північ, південь втратив можливість формувати нові підрозділи в потрібній кількості і незабаром був зломлений. А на черзі наступна велика м'ясорубка – франко-пруська війна 1870-71 років. Французька армія, незважаючи на катастрофу в битві при Седані, не була остаточно розгромлена. І хоча прусаки вийшли до Парижа, французький політичний діяч Гамбета зміг сформувати нову армію і відправити її в бій. Водночас у Парижі відбулася перша спроба соціалістичної революції – повстання Паризької комуни. Французький уряд через розлад тилу був змушений підписати мир і просити німців про допомогу в придушенні заколоту. У самій же Прусії було запроваджено режим максимального регулювання економіки та мобілізації, що забезпечило стійкість системи і дало можливість сконцентрувати на війні всі сили суспільства. Як можна здогадатися, після війни всі сили були кинуті на утримання цього положення. Тоді уряд скуповував залізниці, допомагаючи банкам, і вводив мита в інтересах магнатів металургії. Платити ж за такі успіхи повинні були робітники і ті верстви буржуазії, яким бракувало конкурентної переваги, а точніше участі у корупційних схемах берлінських бюрократів. Маркс і Енгельс ще на початку тієї війни заявлять, що Бісмарк повалить бонапартизм у Франції, щоб встановити його у себе на батьківщині. Ця цитата в реаліях і нашої війни продовжує бути актуальною щодо вождів антифашизму і боротьби проти рашистського тоталітаризму. Так ось, дрімати буржуазії було ніколи. Вона вивчала важливі уроки останніх війн, а саме: військ має бути багато, війська мають розташовуватися щільно, щоб унеможливити фланговий прорив і не допустити повторення битви при Седані. Вогнева міць військ має бути збільшена завдяки використанню скорострільної і важкої артилерії. Надалі було винайдено кулемет, дулове гальмо артилерійських знарядь, а в логістичну структуру армії було глибоко впроваджено автотранспорт. При цьому авіація і кулемети стали могильниками кавалерії, армія втратила стрімкість, оскільки вогнева міць багаторазово перевищила мобільність наступаючих військ. При цьому розвинена на початку ХХ століття мережа залізниць давала змогу стороні, що обороняється, перекидати резерви на загрозливі напрямки до того, як туди зайдуть війська противника. Саме це зумовило позиційний глухий кут Першої світової війни. Після маневрених боїв початкового періоду війська закопалися в землю.
а лінія фронту була практично суцільною лінією окопів від протоки Ла-Манш до Альпійських гір на заході і від Балтійського до Чорного морів на сході. Звісно, на всій протяжності цих фронтів усі не просто сиділи в окопах і дивилися один на одного. Сторони постійно шукали способи і не залишали спроб прориву фронту. Про успішність цих спроб можна судити за назвами битв Першої світової війни. 14-та битва при Іпрі, 11-та битва на річці Ізонцо, 2-га Галіційська битва, Верденська м'ясорубка, бійня Нівеля, битва за Сморгонь, що тривала 810 днів. Втрати за підсумками кожної операції могли сягати сотень тисяч, а самі операції являли собою криваву бійню за хатинку лісника. Тим не менш, певні наступальні успіхи сторони все-таки мали. Наприклад, використання хімічної зброї чи поява на полі бою танків дали змогу німецьким та англійським військам ефективно потіснити противника. Але стратегічно ці успіхи нічого не змінювали. Тактичні прийоми показали себе дещо краще. Спочатку російський генерал Брусилов використав новаторську тактику одночасного удару на різних напрямках з подальшим введенням у бій резервів там, де наступ був найвдалішим. Це призвело до ефектного прориву фронту австрійських військ. Чому саме ефектного? Тому що така тактика не дала змоги сформувати великі резерви, у підсумку війська Південно-Західного фронту вперлися в Луцький укріпрайон. І розпіарений брусилівський прорив закінчився, як і решта операцій Першої світової, позиційною м'ясорубкою. Німецька армія, у свою чергу, розробила тактику штурмових груп. У 1918 році німецька армія починає операцію Міхаель, першу наступальну операцію з цілої низки запланованих. Закінчуються ці операції тактичним успіхом німецьких військ, але до глибокого прориву фронту не призводять. Німцям катастрофічно бракує рухомих з'єднань, навіть просто кавалерійських, адже більша частина німецької та австрійської кавалерії на той час зайнята окупацією України, де з перемінним успіхом намагаються воювати з махновцями і червоними партизанами. У підсумку наступальні частини виснажилися. Німецька армія знову виходить до Парижа і зазнає другої поразки у другій битві на Марні. І хоча бойові дії розвивалися таким чином, що Ремарк їх влучно охарактеризував фразою «на Західному фронті без змін», у тилах армії, що воювали, все було набагато цікавіше. Перша світова війна – це перша тотальна війна в історії людства. Уперше у війні була задіяна не тільки армія, а усе суспільство цілком. Формування багатомільйонних армій вимагало від кожного громадянина або роботи на військову економіку, або прямо плати кров'ю. Не всі суспільства та економіки початку ХХ століття виявилися до такого готові. Слабкою ланкою в ланцюзі найбільших держав, як і передбачав Ленін, виявилася Російська імперія. До кінця 1916 року в Російській імперії через зношення парку паровозів і вагонів і брак кваліфікованої робочої сили стався логістичний колапс. Труднощі з перевезенням призвели до нестачі продовольства в Петрограді, які в лютому 1917 року вилилися в голодний бунт, що своєю чергою переріс у лютневу революцію. Монархія в Росії була повалена, влада переходить до тимчасового уряду і Петроградської ради робітничих і селянських депутатів. Тимчасовому уряду не вдалося вирішити логістичні проблеми, та він і не міг цього зробити, бо вони походили з економічного базису. Банально не було потрібної кількості паровозів і вагонів, і взяти їх було нізвідки. Ось як описує стан постачання армії генерал Головін у своїй книзі «Військові зусилля Росії у світовій війні». В сентябре месяце после неудачи выступления генерала Корнилова развал армии страны пошел быстрым темпом. Для армии приближалась продовольственная катастрофа. В начале октября 1917 года автор этой книги, готовясь к поездке на межсоюзническую конференцию, имел в Ставке подробную беседу с главным полевым интендантом. Этот последний дал цифровые данные о степени обеспечения русской армии продовольствием. К данным своей таблицы главный полевой интендант добавил, что на дальнейшее регулярное пополнение указанных запасов, многие из которых приближаются к исчерпанию, он рассчитывать не может. На вопрос автора, что же будет дальше, главный полевой интендант развел руками и сказал: «Голодные бунты». Через 10 дней после этого разговора автор участвовал в заседании министров Временного правительства.
На этом заседании министр продовольствия господин Прокопович категорически заявил, что снабжать продовольствием он может только 6 миллионов человек, между тем, как на довольствии находилось в это время 12 миллионов человек. Присутствующий на этом заседании министр путей сообщения столь же категорично заявил, что если с интендантского пайка будут сняты 1 200 000 железнодорожных служащих и их семейств, то железнодорожный транспорт сейчас же остановится. Таким образом, требовалось немедленное сокращение армии, достигавшей в это время вместе с запасными войсками во внутренних округах 10 слишком миллионов. Более чем на 5 миллионов человек. Подобное требование, по существу дела, являлось демобілізацією. З такими проблемами зіткнулася не тільки Російська імперія. Питання постачання армії, що багаторазово зросла усупереч усім передвоєнним розрахункам, постало перед усіма країнами, що воюють. Для того, щоб розв'язати цю проблему, сторони розвинули ідеї Бісмарка і побудували у себе в тилу класичний держкапіталізм. Це давало концентрацію виробничих і логістичних зусиль на військових завданнях. Можна сказати, що якби така система перебувала під демократичним контролем робітників, це могло б стати останньою сходинкою перед побудовою соціалістичного суспільства. Але владу контролювали корпорації і вважали кращим пустити колосальні зусилля на вбивство людей. Повертаючись до Російської імперії, незважаючи на всю зовнішню суворість і жандармерію в країні, вона вирізнялася доволі слабким державним апаратом. Він до того ж був сповнений пережитків і системних компромісів, що дісталися Миколі II від попередніх епох. Центральна влада просто не могла змусити буржуазію докласти всіх зусиль до війни, хоча дуже старалася, створюючи спеціальні органи, особливі наради. Та що там казати, навіть армійські структури перебували в стані часткової анархії. Згадуємо Брусилівський прорив, під час якого командувачі Північного і Західного фронтів генерали Руський і Єверт відмовилися проводити масований наступ для підтримки наступальних військ Південно-Західного фронту, всупереч наказам Ставки Верховного Головнокомандувача. Та й взагалі, в царській армії було в порядку речей, що Ставка не наказує, а радить, а командування нижче виконує накази на свій розсуд. Другим невирішуваним у рамках системи питанням було постачання продовольства. Продрозкладку царський уряд запровадив ще у 1916 році, і вона мала змусити селянство віддавати хліб. Та тільки системно виконувати свої ж розпорядження царська влада була хронічно нездатна, а тому царська продрозкладка провалилася, навіть не розпочавшись, не зустрівши навіть мінімального опору селян. Саме така розхлябаність державного апарату, який взагалі не відповідав вимогам часу, і дала можливість більшовикам повстати. До того ж, тільки більшовики змогли запропонувати програму, яка давала змогу побудувати справді ефективний контроль над виробництвами та мобілізацією. Це і тільки це дало змогу вижити в епоху імперіалістичних війн, згодом перемогти у громадянській війні та видворити усіх інтервентів. У жовтні в Петрограді відбувається соціалістична революція і радянська влада опиняється в скрутному становищі. Було очевидно, що за таких умов подальше продовження війни з Німеччиною неможливе. Тоді радянське керівництво приймає німецьку пропозицію від 1916 року про мир без анексій і контрибуцій. У Бресті починаються переговори. Радянську делегацію очолює Лев Троцький, який і йде на переговори з позицією «ні миру, ні війни». Він розраховує затягувати переговори доти, доки не станеться революція в самій Німеччині. Не сказати, що ідея Троцького в цьому питанні була зовсім відірваною від реальності. Німецька імперія у кінці 1917 року вже сама дихала на ладан. Переживши так звану бруквяну зиму і вводячи в обіг дедалі більше ерзац-продуктів, німці відчували величезні труднощі з продовольством. Власне, поставок продовольства від радянської делегації вони і вимагали. А Троцький, у свою чергу, не відповідав нічого конкретного. Тоді німецька армія, яка ще зберігала високий рівень боєздатності, проводить кілька наступальних операцій, унаслідок яких окупує Україну, що за їхніми уявленнями може розв'язати продовольчі проблеми Німеччини та її союзників. Радянський уряд змушений визнати територіальні поступки і зобов'язується виплатити контрибуцію. Здавалося б, Німеччину врятовано. Та в окупації України німцями була ціла низка нюансів. Спочатку німці та австрійці планували контролювати через маріонетковий уряд гетьмана Скоропадського. Але жорсткі заходи і скасування усіх революційних перетворень, як от повернення до 12-годинного робочого дня,
призвело до того, що гетьманський уряд ледве контролював навіть Київ. В Україні піднялося повстання червоних партизан і підтримуваних більшовиками махновців. У підсумку окупація України відтягувала дедалі більше сил, яких не вистачало на Західному фронті, а те продовольство, яке вдавалося вилучити в українського селянства, або з'їдалося на місці окупаційними військами, або передавалося до Болгарії та Австро-Угорщини, де продовольча криза була ще серйознішою. Або ж гуманітарка банально розкрадалася чиновниками адміністрації Скоропадського. У підсумку на 1918 рік вирішити продовольчі проблеми Німеччини не вдалося, а окупація України призвела до провалу наступу на Західному фронті. Німеччина підписує капітуляцію, а соціально-економічні тяготи війни призводять до повстання матросів у Кілі, яке переростає в революцію. Ні зворушливі вірші Джона Макрея про червоні маки, які стали символом Першої світової війни, ні гасла «Ніколи знову», які сьогоднішня українська влада мавп'яче скопіювала і просуває як символу Другої світової, не зупинили підготовки до нової світової війни одразу після закінчення Першої. Уже на Версальському конгресі, де вирішували долю післявоєнної Європи, американський президент Вудро Вільсон зауважив, що бачить у мирному договорі кілька десятків приводів для наступної війни. На Німеччину було накладено величезні репарації, але оскільки армія під час Першої світової війни так і не була розбита, багато хто в Німеччині вважав, що укладення миру було передчасним, а національне приниження, якого зазнали німці, зародило в народі ідеї реваншизму. Тоді генерали з великими погонами засіли в штабах і стали аналізувати досвід попередньої війни. Картина така. Розбити на полі бою відмобілізовану армію промислово розвиненої країни, м'яко кажучи, проблематично. Війну виграє тил, програється війна теж у тилу. Також під час війни добре себе показали такі нові види озброєння, як авіація і танки. Бачили два варіанти виходу з позиційного глухого кута. Розбити противника до того, як він встигне мобілізуватися, або позбавити противника тилу. Одним із варіантів руйнування тилу стала доктрина італійського генерала Дуе. Ідея італійця полягала в тому, що масовані бомбардування можуть зруйнувати логістичні та виробничі ланцюжки, посіяти паніку серед населення і примусити противника до капітуляції. Тезова доктрина Дуе мала такий вигляд. Панування в повітрі буде завойовано бомбардувальниками, бо вони зруйнують центри зосередження, постачання і виробництва ворожої авіації. Моральний дух жителів під бомбардуваннями впаде негайно. Здача противника відбудеться, можливо, ще раніше, ніж сухопутна армія встигне закінчити мобілізацію, а флот вийде в море. Концепція була дещо екстравагантною та оптимістичною, але сама ідея руйнування тилу за допомогою бомбардувальної авіації була раціональною. Реалізувати її могли лише США і Великобританія, оскільки вони мали ресурси і технології для масового виробництва важких бомбардувальників. У СРСР розраховували дезорганізувати ворожий тил за допомогою пропаганди та ідеології і діяльності Комінтерну. Утім, не можна стверджувати, що радянське керівництво розраховувало тільки на це. У СРСР створювалися передові збройні сили, промисловість освоювала масове виробництво танків та іншого озброєння. Просто для СРСР ідеологія була єдиним способом впливу на тил противника. Свій же тил страждав від агентів-відворушників, які намагалися створити внутрішній фронт проти радянської влади. Саме боротьбою з їх спробами реставрації капіталізму можна пояснити всім відомі репресії кінця 30-х років у СРСР. І не треба звинувачувати радянський уряд у шпигуноманії, адже перед ним розгорталася трагедія Іспанської республіки, яка в боротьбі з франкістами програвала, незважаючи на героїзм революціонерів і учасників інтербригад. Причина ж поразки полягала в тому, що Народний фронт, який керував тилом армії, був угрупуванням ворожих одна одній фракцій. Постійна внутрішня гризня відволікала цінні для фронту кадри. Виробництво не могло задовільнити потреби республіки в озброєнні, яка навіть готова була купувати гвинтівки у своїх супротивників із нацистської Німеччини. Політична розхлябаність згубила прогресивний проєкт і призвела до років жорсткої диктатури.
Уроки Іспанії були засвоєні і в Москві, і в Лондоні, і в Берліні. У Німеччині ж розробили відому всім стратегію Бліцкригу, а стійкість соціально-економічної системи забезпечувалася режимом відкритої терористичної диктатури фінансового капіталу, тобто фашизмом. Суть Бліцкригу полягала в розгромі противника по частинах до того, як він встигне мобілізувати свої сили. Для цього створювалися потужні мобільні з'єднання, танкові групи. Виглядати це мало так. На ділянці прориву зосереджуються сили, які мають чисельну перевагу. Спеціально навчені і заздалегідь підготовлені штурмові групи після короткого масованого артилерійського удару повинні зламати оборону. У прорив вводяться великі рухомі з'єднання на танках і БТР з артилерією, яку буксирують тягачами, а не кіньми. Літаки тактичної авіації ізолюють поле бою, не даючи противнику перекинути підкріплення на ділянку прориву і полюють за артилерією противника. Такий підхід до ведення бойових дій став класичним. Ідея виявилася настільки блискучою, що більша частина європейських столиць впала за лічені тижні. Не спрацював німецький бліцкриг тільки з Великою Британією, до якої було не дотягнутися. Із СРСР, який завдяки мужньому і грамотному опору, а також великим територіям, зміг мобілізуватися і вивести промисловість у недосяжні для німців райони. Війська не мали мобільних засобів боротьби з танками, а тому рухливість військ отримала перевагу над вогневою міццю. Через це Друга світова війна не скотилася в позиційний глухий кут. Але наприкінці війни німці розробили відомий Фауст-патрон, який мав стати тим самим мобільним протитанковим засобом, але не став, бо мав вкрай обмежені технічні характеристики. І хоча фаусники попили багато крові танкістам антигітлеровської коаліції, дві спалені в Берліні радянські танкові армії – це все ж таки міф. Берлін упав, Німеччина була розбита. Стратегічні бомбардування тилів показали високу ефективність, але вирішальну роль не зіграли. Старий Дує помилився, і результат війни вирішили рухливі з'єднання. Проте ідея піхотної протитанкової зброї стала розвиватися, і незабаром війська отримали безліч різних типів ручних протитанкових гранатометів і протитанкових керованих ракет. Розвиток ракетної техніки також дав військам передових країн тактичні балістичні та крилаті ракети для ізоляції поля бою і контрбатарейної боротьби. Стратегічні сили, в свою чергу, перейшли від звичайних бомб до ядерних. Тепер у головних потенційних противників з'явилася можливість справді знищити тил ворога. Загроза ядерного знищення нависла над людством. Про прості бомби і різні ракети зі звичайними боєголовками ніхто не забув. Але влаштувати бомбардування, як в Дрездені, стало неможливо через розвиток реактивної авіації і ракет ППО. А самі крилаті ракети несуть просто мізерну боєголовку. Подумайте самі, що можуть зробити 650 кг вибухівки із заводом площею в десятки гектарів. Тому гарантовано знищити тил сучасної держави можна тільки масованим ядерним ударом. Це підтвердили війни в Кореї і В'єтнамі. Американські військові так і не змогли вбомбити їх у кам'яну добу, хоча й доклали для цього всіх зусиль. Наприклад, на В'єтнам одні тільки американці скинули бомб більше, ніж всі 7 сторін за всю Другу світову війну. Але сторони також не забули про виробництво і розробку звичайної зброї. А з 70-х років йде активний розвиток високоточної зброї. Це була чергова військова революція. Застосування високоточної зброї дозволило ефективно ізолювати поле бою і нанести удар в ближній тил. Це обіцяло новий позиційний глухий кут, який зобразив один з аналітиків ГРУ МО Валерій Шликов. Тепер, завдяки стратегії швидкої перемоги, США отримали можливість диктувати на свій розсуд будь-яку тривалість звичайної війни. Орієнтовно такий конфлікт можна уявити собі наступним чином. На початку війни США завдяки своїй перевазі у високоточній зброї вибивають звичайні радянські наступальні озброєння – танки, літаки, вертольоти, кораблі. Не чіпаючи, звичайно, стратегічні сили СРСР, щоб не провокувати ядерну відповідь. Потім настає щось на зразок патової ситуації. СРСР вже не має можливості вести широкомасштабні наступальні військові дії. Але залишається величезна армія, здатна вести тривалі оборонні бої. Сполучені Штати і їх союзники вже не мають ні сил, ні бажання захоплювати ворожу територію і вступати в виснажливі бої із все ще сильним і чисельним противником.
Тоді СРСР запускає свої величезні мобілізаційні потужності з виробництва традиційних озброєнь і кидає на фронт десятки тисяч нових танків і літаків. А США мобілізують свої потужності для виробництва ВТЗ. Така війна, в принципі, може тривати роки і роки з перемінним успіхом. Однак паралельно зі збільшенням виробництва ВТЗ США починають перебудовувати свою величезну економіку на військові рейки, щоб створити значну перевагу в звичайних наступальних озброєннях. Як це робиться, США переконливо продемонстрували під час Другої світової війни. Радянське керівництво бачило вихід із ситуації в удосконаленні системи управління. В кінці 70-х років маршал Радянського Союзу Угарков розробив концепцію об'єднання всіх бойових одиниць на полі бою в єдину систему. Вона базувалася на досвіді побудови системи командування і управління для військ ППО і ракетних військ стратегічного призначення. Удосконалення комунікацій і управління повинно було компенсувати відставання радянських військ в кількості високоточної зброї і дозволити домогтися швидкої перемоги над військами блоку НАТО без втягування в затяжний конфлікт. Теоретично, багаторівнева ешелонова система ППО дозволяла компенсувати перевагу НАТО в авіації. На щастя, перевірити розрахунки військових теоретиків не довелося. З розпадом СРСР радянські розробки нікуди не поділися, і на початку 90-х американці або запозичили, або паралельно розробили концепцію мережецентричних війн, яка повторювала основні ідеї маршала Угаркова. Також в США активно розвиваються нові способи впливу на тили противника – інформаційні війни. Детальніше про це можна дізнатися з відео за посиланням в описі. Наступним винаходом, який змінив обличчя війни, стали БПЛА. Ударно-розвідувальні, прості, непомітні і дешеві. Вони добре зарекомендували себе в невеликих війнах. Найвідомішим масовим застосуванням БПЛА став конфлікт у Нагірному Карабасі у 2019 році. Тоді турецькі ударні безпілотники Байрактар стали дуже відомими. Різні експерти прогнозували загибель танків як виду зброї, і систем ППО, і взагалі всього, адже БПЛА будуть літати роєм і знищувати все на своєму шляху. Скептики, однак, зауважили, що невідомо, як покажуть себе ударні дрони в умовах активної протидії засобами радіоелектронної боротьби і багаторівневої системи ППО. Адже до недавнього часу радянські системи ППО ніколи не використовувалися так, як вони були задумані спочатку – пошарово, щільно і об'єднаними в єдину систему управління. За всім цим ажіотажем громадськість проспала справжню революцію – розробку невеликих розвідувальних дронів. Саме вони дозволяють військам бачити за горизонт, саме вони коригують артилерію, саме вони не дозволяють противнику нанести раптовий удар великими силами на вузькій ділянці за заповідями Гудеріана. До чого був цей екскурс? Щоб переконливо показати, що війна виграється в тилу, а характер бойових дій визначається тактико-технічними характеристиками озброєння, логістичними можливостями, промисловими можливостями і здатністю воєначальників правильно розпоряджатися всім цим. Сьогоднішня війна явно зайшла в позиційний глухий кут, і битву за Бахмут, напевно, можна назвати його втіленням. Сторони можуть скільки завгодно хвалитися тим, наскільки метрів просунулися вперед і скільки квадратних кілометрів звільнили. Без випуску мобільних формувань в оперативний простір це не має значення у війні проти мобілізованого противника. За першою лінією укріплень буде друга, за другою третя і так далі, поки наступаючі частини не будуть вибиті, як німецькі ударні війська в операції Міхаель. Те, що відбувається сьогодні, не є результатом злого умислу і змови. Це результат глухого кута, викликаного розвитком озброєння і помилками командування при проведенні операцій. І ми все більше занурюємося у світ, що так схожий на Першу світову війну. Не варто сподіватися на постачання західної чудо-зброї. Її просто немає. Або що російське керівництво прокинеться і почне всерйоз воювати. Не почне. І чудодійної зброї не буде. Бог, як і раніше, на боці не вундервафель, а великих батальйонів. А батальйони в арміях індустріальної епохи настільки великі і формуються так швидко, що масова армія робить країну практично непереможною. Також на затягування війни вплинула і тривала підготовка. Система масової мобілізації дісталася у спадок від більш розвиненої цивілізації і, хоч з деякими нюансами, налагоджена і може працювати як годинник.
Політична інертність населення дає правлячому класу багато простору для польоту фантазії. В результаті наміри сторін захистити і розширити свій капітал досить сильні, а сили приблизно рівні. Саме це не дає можливості переломити хід війни і перемогти суперника. При цьому ВПК країн НАТО здебільшого знаходиться в сплячому або розваленому стані. Так, розпад СРСР погано позначився на стані його супротивників. Головна військова загроза зникла, а треті країни настільки заманили своєю дешевою робочою силою, що та ж Європа була сильно деіндустріалізована, що підірвало її можливості з мобілізації. Наприклад, Підприємства, що знаходилися у BAE Systems, перепрофільовані і закриті. Якщо українському Challenger 2 знадобиться ствол, то доведеться брати його в іншого танку. Виготовити новий неможливо. Компанія BAE Systems визнала, що у Великобританії немає потужностей для виробництва великокаліберних гармат. Про це 8 червня повідомило спеціалізоване видання Shepard з посиланням на заяву підприємства. знаряддя і танки через провал вже українського літньо-осіннього бліцкригу 2022 року доводиться збирати зі світу один за одним і оснащувати цілим зоопарком різних типів техніки, які не зовсім відповідають логістичним і технічним можливостям ЗСУ. Також війна вимагає не тільки мільйонів солдатів, а ще більше робочих рук, а західні країни вже не одне десятиліття переживають демографічну кризу. Крім того, західні країни поки не мають можливості інвестувати всі свої ресурси та виробничі потужності в український конфлікт, оскільки на горизонті все ще маячить протистояння з Китаєм, який ще не витратив багато своїх ресурсів на війну і лише нарощує виробництво зброї, в тому числі ядерної. Позиційний глухий кут публічно визнають навіть дуже високопоставлені чиновники країн НАТО. Наприклад, начальник штабу розвідувального управління Міністерства оборони США Джон Кірхофер. Certainly, we are at a bit of a stalemate. We do see incremental gains by Ukraine as they commit to this counteroffensive over the summer, but we haven't seen anything to really help them break through, for example, to drive to the Crimea. It's interesting to me, we tend to focus on some of the munitions that the West provides to Ukraine as they fight this out. And we look at some of them as holy grails as they play out. So if you think of HIMARS, certainly that led to some sensational tactical events. And then you see the Storm Shadow missile doing the same thing. And now we're talking about dual purpose, improved conventional munitions or cluster bombs. None of these, unfortunately, are the holy grail that Ukraine is looking for that I think will allow them in the near term to break through. Хіба що сторони знайдуть якийсь тактичний або технічний фінт вухами, який дозволить їм прорватися на оперативну глибину. І генерали, як і 100 років тому, не замислюючись, обмінюють тисячі людських життів на незначні клаптики землі, які більше нагадують місячний пейзаж. Розраховувати на знищення тилу теж не варто. Тил України – це США і їх союзники, які помітно закрехтіли від цієї війни. Але все ще мають сили і мобілізаційний потенціал своїх економік. РФ не такий значний гравець, але має розвинений ВПК, а суспільно-політичну систему підтримує Китай, який має свої інтереси в цій війні і в РФ в цілому. Крім того, російське керівництво має в рукаві козир, який ще не розіграний для стабілізації своєї соціально-економічної системи – фашистську диктатуру. Далі втягувати у війну можна лише нових і нових учасників, аж до США і Китаю. Правда, вже на східному фронті світового протистояння. І тоді, можливо, коли одна зі сторін почне програвати, для знищення тилу будуть використані найефективніші засоби – ядерна зброя, і людство відкотиться назад у своєму розвитку. Детальніше про це можна дізнатися з відео в описі. Єдиним виходом може стати тільки соціалістична революція в воюючих країнах. Вона не означатиме поразки і не принесе миттєвого миру. Ми не пропонуємо здатися. Революція в Росії або в Україні стане тим поштовхом, який знову запустить світову революцію, оскільки Велика Жовтнева революція запустила революційні процеси в Німеччині та Угорщині у 1917-19 роках, а також ряд революцій пізніше. Тільки знищивши джерело воєн, капіталізм, ми зможемо вирватися з безперервного військового конфлікту, який представляє історія. Ну а поки що, на Східному фронті без змін.
З вами був Робітничий фронт України. Підписуйтесь на наші медіа, читайте матеріали на сайті, приєднуйтесь до гуртків. Будемо разом будувати нову цивілізацію. Миру вам, товариші!